Хочу запропонувати вам варіант декорування вашого дому або ж будь-якого місця, де ви будете відпочивати, святкувати Хеллоуін. Або ж, до речі, його називають або Хеллоуін, або Хеллоуін. Одностайності немає, тому, друзі, якщо скажете, а вас почнуть виправляти, кажіть сміливо, що подвійний наголос у цього слова. Будьте певні. Ми сьогодні будемо декорувати, скажімо так, свою студію зараз ось кабаком, який вже підготовлений, але ще не дороблений. До речі, я хочу сказати, що Хеллоуін має більше 2000 історію, більше 2000 років, святкують його дуже і дуже давно. Проте, ось покажу вам, ось такий красончик у нас кабак. І, до речі, хочеться сказати, що ось ми говорили про костюми, говорили про чудернацькі костюми. В соціальних мережах, в інтернеті також ведеться своя статистика, в якій відповідно досліджують, які ж костюми в 2015 році на Хеллоуін будуть популярні. Так от, традиційні костюми, які вампіри, відьми і подібні тому герої, вони відступають вже на другий план, на перший план поступаються тим, які виходять на перший план. А це костюми кіногероїв, мультгероїв. Найперші – це міньйони, як виявилося. Отож, всі цього року намагаються одягнутися так, як міньйони. А далі йде Бетмен, потім костюми в стилі Великого Гетсбі, Дак Натсі і персонажі Емілії Кларк. Отож, як бачимо, люди креативничають по максимуму, нові герої з'являються. Ну і від таких моїх розмов перейдемо все ж таки до того кабака, який анонсував. Як бачите, кабак у нас вже пустий, тобто із нього ми вибрали абсолютно усю начинку, все, що тут було. Для того, щоб все ж таки ми зрізаємо нижню частину, щоб міцно і нормально стояв він на тарілці, яку ми взяли, і також для того, щоб вичистити нормально цей кабак. Після цього його навіть буде легше вирізати в ньому ось ці отвори. Врізається досить легко, береться невеличкий ніж, ми це вже зробили. Для того, щоб не витрачати час в ефірі, я думаю, що особливих складнощів у вас не виникне. Ось ви бачите, вони наскрізні руками. Я тут пролазить. Беремо також свічки. До речі, що хочу сказати, що свічки краще всього брати або ж такі ось в алюмінієвому обрамленні. Вони копійки їх часто називають, тому можете в магазин зайти і сказати мені свічку-копійку. Їх по 10, по 15 штук продається, тому я думаю, що на всю ніч вам вистачить. А в середньому близько години-двох горить одна свічка. Можемо ставимо на тарілку декілька свічок, ну і, звичайно ж, потім будемо накривати ось цим кабаком. Проте один кабак – це, я хочу сказати, сумно. Ну, вирізали, ну, зробили. Хочеться трохи більше, щоб було задекоровано, тому ми будемо використовувати різноманітні елементи. Свічки поки що забираю. Будемо зараз декорувати, використовуючи ось таку кольорову сітку. Неспроста я взяв саме червоного кольору, тому що червоний гармоніює досить добре із помаранчевим, жовтим, червоним, дивлячись, якого кольору і забарвлення у вас взагалі кабак. Отож, наступним чином ми це робимо. На тарілку викладаємо так, щоб складаємо, по-перше, вирізаємо ось такий прямокутник, а потім складаємо його наполовину, довільно. Чим більше асиметрії, тим красивіше. Це особисто моя думка. Скріплюємо один край степлером, бачимо, для того, щоб був загін. Кладемо, ось так трикутником притискаємо кабаком. І ми не просто так це все робили, тому що ось так зачіпляємо. І не сітку, неспроста я брав сітку. Ми зачепили. Зараз поправляємо, робимо деякі рухи. Угу. Є. Ось так, бачимо, буде симпатично, немов в капелюшку наш кабак. Ось. І використовуємо також різноманітну зелень або ж осіннє сміття, як досить часто його називають. Тому що сьогодні, коли я приніс до ефіру, до студії це все, мені сказали, боже, де ти цього сміття набрав? Ось я використовую ось такі листя зеленого кольору, тому що жовтий, червоний, якщо ще буде помаранчеве або будь-яке там листя, то буде досить таки сумна картинка. Підкладаємо, тобто на ваш смак, абсолютно, як вам подобається, тут особливих правил немає. Зараз просто я займаюся тим, що декорую нашу студію. Як воно буде виглядати, ми зараз побачимо, я думаю, що оцінять наші телеглядачі.
Якщо, то запрошуйте мене декорувати ваші будинки. Ось так плавно я освоюю і нову професію. Ну і, звичайно, багато хто ще також використовує різноманітні стрічки. Ми їх також ще й накручуємо, щоб воно симпатичніше було. Я думаю, цей принцип пам'ятають абсолютно усі ще з дитинства, усі любили накручувати. І можемо прикрасити наш кабак, проте, якщо вважаєте, що воно буде зайве, можете не використовувати. Я особисто вважаю, що зайве, тому я просто використовую, вклавши його ось так з-під низу. І ось кабак наш готовий, все зайве ми забираємо. Я думаю, що вам, друзі, має сподобатися. Мені особисто подобається цей чувак неймовірної краси. Ось покажу вам, як він вийшов. Ось дивіться, яка краса. Ну і, звичайно, стрічки, я ж кажу, можна за бажанням, їх можна або вниз, щоб задекорувати, додати все ж таки жовтого, червоного кольорів. Ну і ось стіл прикрашено. Я думаю, що робити особливо нічого, буквально півгодини, 20 хвилин займе у вас створення ось такого шедевру. Проте він буде радувати вас і ваших рідних впродовж багатьох днів, тому що навіть після Хеллоуіну можна його залишити в себе. Ну і якщо будуть горіти свічки всередині ось цього пекельного кабака, то це буде ще красивіше вночі, тому що очі будуть світитися.